Сьогодні в барі «Коза» як ніколи гаряче, адже тут відбувається 7-ма битва найбільшого музичного конкурсу серед молодих гуртів «Коза Мюзік Батл». На сцені за головний приз змагатимуться музичні гурти з Тернополя, Івано-Франківська та Києва. Перемогу у 7-й битві виборов молодий гурт «Маж Лов» з Києва. У творчості гурту переплились ідеї справедливості, антинасильства, добра та миру з якісною та драйвовою музикою. Який напрям музики представляєте? Ну, взагалі, ми довго не могли зрозуміти, який напрям в нас, але прийшли до того, що ми граємо в такому, може, новаторському стилі необарокко. А як свої шанси оцінюєте на перемогу в «Коза Мюзік Батл»? Ну, ми взагалі тут раді заради музики. Ми не для того, щоб перемагати. Нам більше приємна сама участь. Тобто, щось таке. Що варто робити молодим музичним гуртам для того, аби розвиватися і показувати своє мистецтво своїй аудиторії? Ну, по-перше, я вважаю найголовнішим займатися вдома. Ну, не тільки приходити на репетиції, там щось грати, а саме вдома займатися. Недалеко від переможця за якістю звучання втекли гурти з Тернополя, Undertow та Івано-Франківська «I Hear The Voices». Участю в конкурсі молоді музиканти вмотивовані головним призом, а це виступ на сцені музичного фестивалю «Файне місто». Вирішили ми взяти участь, ну так не склалося, ми граємо класний рок і вирішили випробувати свої сили. А які шанси на перемогу ставити для себе, як оцінюєте? Ну, ми оцінюємо себе завжди першими, це іншого не може бути. Ми переможці, але ну як вийде, так вийде. То таке. Яких найбільших конкурентів або найсильніших серед цих музичних гуртів, які беруть участь, для себе бачити? Ну, як на мою думку, мені здається, два гурти вони є сильними, доволі сильними. Франківськ, він, бачите, переважає більш технічно, але а Київ, він і вокал чудовий, і техніка доволі непогана, так що я вважаю, доволі сильні такі противники. Для нас це можливість виступити, ми хочемо показати себе, подивитися, як це все буде звучати, ніби вживу. Який напрям музики представляєте на «Коза Мюзік Батл»? Граємо інструментальний рок, інструментальну музику. А які найбільші конкуренти серед учасників для вас ви бачите? Ну, сьогодні досить хороші гурти, ну, наприклад, особливо київська банда, вони досить серйозну музику грають, ну, по саундчеку було видно. А взагалі, я бачив, будуть приймати участь «Мангуст». Це теж серйозна рок-н-рольна банда, вона, я думаю, вони представляють серйозну конкуренцію, так що, як. А що мотивує молодих музичних гуртів розвиватися і хто мотивує взагалі? Я думаю, музика, все, що відбувається, я думаю, кожен черпає якусь мотивацію для себе із своїх речей, так що важко сказати щось конкретне.